Вітаю усіх, хто нас дивиться, і тих, хто щойно до нас приєднався в ефірі «Файного ранку. Новини». Сьогодні вночі працівники швидкої виїжджали на виклики на вулицю Бродівська, 53 у Тернополі. Там невідомий бризнув газовим балончиком в очі жителю будинка. При огляді медики зафіксували у нього хімічні опіки і доправили у першу лікарню. Про це нам повідомила черговий лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, за добу лікарі 447 разів виїжджали на виклики по області і 179 по місту. Люди в основному скаржились на тиск, температуру і біль у серці. Загалом за ніч по місту госпіталізовано 20 осіб. Сьогодні знешкодять 350 арт-снарядів часів Другої світової війни, які виявили у лісі біля села Вілія Шумського району, повідомив сільський голова цього села Василь Нагорний. Зазначу, від 16 вересня там працюють піротехніки. Про це нам повідомив речник рятувальної служби області Сергій Данілін. На цих фото ви бачите, як працівники піротехнічної служби викопують арт-снаряди станом на ранок 19 вересня. Виявили 203 артснаряди, а на 17-ту годину цього ж дня знайшли ще 147. Фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення продовжують обстежувати ділянку території в лісосмузі поблизу села Вілля Шумського району. Як повідомляли раніше, 16 вересня місцеві жителі під час збирання металобрухту натрапили на 65 вибухонебезпечних предметів. Станом на ранок 19 вересня фахівці піротехніки вже виявили на даній ділянці території 203 артилерійських снаряди калібром 45 мм. Дані боєприпаси використовувалися радянськими військами для протитанкових гармат під час Другої світової війни. Роботи на даному місці продовжуються. Всього з початку року на території області виявлено 750 застарілих боєприпасів часів минулих воєн. Сільський голова села Вілія Шумського району Василь Нагорний телефоном повідомив нам, що разом із піротехніками визначили місце, де знешкодять снаряди. Ми поїхали на те місце, де завтра будуть там взривати їх. Урочищий степ. Ну, 2 кілометри від всіх сіл. Там таке місце тихе, ненаселене на території сільської ради. Діаметрі 2 кілометри. Немає ніяких сіл. Зараз ще шукають, там ще дещо є. Сьогодні о 14-й годині в обласній універсальній науковій бібліотеці відбудеться тематичний вечір «Мистецтво перекладу», присвячений Міжнародному дню перекладача. Про це нам повідомив директор бібліотеки Василь Вітенко. У приміщенні книгозбірні відбудеться зустріч із письменницею та перекладачкою Іриною Бондаренко. Також о 14-й годині 30 хвилин у відділі літератури з мистецтва наукової бібліотеки відбудеться презентація книжкової колекції мистецького подружжя Віри та Дмитра Стецьків під назвою «Які минають люди неповторні», зазначив директор бібліотеки Василь Вітенко. На цьому я прощаюся з вами. Наступний випуск новин уже о 8:30.